Свято Покрова Пресвятої Богородиці ми святкуємо 1 жовтня. Головною підставою для встановлення свята служить не євангельський факт, а святе передання та апокрифічні книги, як і у інших випадках, коли йде мова про богородичні праздники. Вірні знають історію видіння святого Андрія Юродивого та його учня Епіфанія у час облоги Царгорода. Величне місто у небезпеці. Люди зібралися у храмі, розуміючи цілковиту безвихідь ситуації. Їх молитва була особливо гарячою та довірливою. У видінні святий Андрій та Епіфаній побачили Богородицю, яка входить у храм, молиться, а пізніше знімає з голови хустку і простирає над народом, який благав про її заступництво. На питання, коли жив святий Андрій і коли було чудо Покрова, різні історики відповідають по-різному, вказуючи як 5, так і початок 10 століття. Свято святкується не всіма церквами візантійської традиції. Його аналогів не знаходимо у літургійній практиці інших обрядів. Покрова має службу великих свят зі всенічним, хоч і не належить до 12 великих праздників церковного року. Піснеспіви, стихири, вечірні і утрінні цього дня є унікальними текстами, які змальовують нашу безумовну дитинну довіру до Пресвятої Богородиці і одночасно її превелике материнське милосердя до нас. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Такими словами, церква передає глибинний зміст святкування і дає нам глибоку науку для християнського життя, бо говорить про Божу Матір, про Покровительку, що дарує нам понадземну турботу. Діва стоїть у церкві і молиться Богу з ликами святих. Мова про сопричастя у молитві, навіть надмолитви, адже з церквою земною разом молиться церква небесна. Оте днесь, що означає нині, сьогодні, служить постійним запевненням кожному про дієве і повсякчасне заступництво Богоматері, яке не залишилося у минулому, але є можливим, реальним досвідом кожного віруючого і у наш час. Богородиця оспівується як чиста діва, заступництво для печальних, скора помічниця, спасення і укріплення світу. Вона – глибина милості, джерело Божої мудрості для світу Покров. Божа Матір подається нам як образ уповання, як вираз надії, що у сучасній мові означає найвищий ступінь довіри, беззастережної, виключної, якою наповнюються серця синів та дочок і яка не буде осоромлена через заступництво Богородиці. В історії нашого народу впродовж століть свято Покрова було і є особливо улюбленим. Окрім історичного факту, що говорить про ймовірно слов'янське походження святого Андрія Юродивого, очевидця об'явлення, лінія особливої протекції Богоматері проходить через всю історію нашого народу. В 11 столітті князь Ярослав Мудрий публічно віддає у Києві весь свій люд під опіку Божої Матері. На честь Богородиці будують церкви також інші правителі, як знак подяки за допомогу у військових перемогах, перед якими вони часто складали обіти Богові і Пречистій Діві Марії. У добу козацтва культ почитання і визнання саме свята Покрова Богоматері набуває особливих обрисів. Пізніше вже, у новітню епоху, цей праздник проголошує своїм офіційним святом Українська повстанська армія. Сьогодні ми, також продовжуючи цю традицію, святкуємо День захисника України і в особливий спосіб з подякою молитовно єднаємося з військовими героями нашого сьогодення. Отож, надземна опіка Пречистої Діви нехай для кожного з нас буде безсумнівно дієвою завжди.
а урочисто святкуючи покров, пам'ятаємо про надію, якої потребує і завжди потребуватиме людина, і лейтмотив, якої почуємо на літургії у наших храмах. Діва днесь пристоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу.